Порушуєш – плати. В Україні з березня 2021 року зросли штрафи за порушення правил дорожнього руху. Зокрема, збільшення грошового покарання торкнулося як водіїв, так і пішоходів. До прикладу, за відсутність ременя безпеки тепер доведеться заплатити 510 гривень, а за перехід дороги у недозволеному місці – 255. Того, чи знають про нові штрафи вінничани та чи дотримуються ПДР, розкажемо в сюжеті. Це перехрестя біля ринку «Урожай» у Вінниці. І саме на цій ділянці дороги найчастіше безстрашні пішоходи перебігають дорогу прямо перед носом автівок. Втім, найчастіші порушники – тут саме пенсіонери, адже найближчий підземний перехід знаходиться за кілька десятків метрів, а підніматися важко, кажуть старенькі. Я скажу відверто, що я сама часто перехожу і за чого по сходах мені важко йти. І я йду по-рівному. Дуже опасно, що-то тут не так. Тут би треба було переход робити. Також перехожі помилково вважають, що наявні на дорозі острівці безпеки саме для них. Однак у поліції це заперечують. У нас правилами дорожнього руху забороняється переходити дорогу, якщо у нас дві смуги в одному напрямку. Острівці безпеки – це більш такий засіб для водіїв, щоб водії зменшували швидкість дорожнього руху, оскільки звужується проїзна частина і велика кількість самих транспортних засобів. Самі острівці безпеки – це не для пішоходів, це для водіїв. Від березня 2021 року в Україні зросла грошова міра покарання за порушення ПДР для пішоходів та велосипедистів. До прикладу, за перехід дороги в недозволеному місці адміністративна відповідальність зросла з 51 до 255 гривень, а за порушення ПДР велосипедистом – 340 гривень або ж 680, якщо керманич був на підпитку, а за створення аварійної ситуації доведеться віддати 850 гривень. Зросли штрафи і для водіїв. Зокрема, за нетверезе водіння, втечу з місця ДТП, непристебнутий ремінь, телефонні розмови та інше. На цьому ж відрізку дороги поліція зупиняє кілька непристебнутих водіїв. Сума штрафу вже 510 гривень. Я знаю, вибачте, пенсіонери. Це пан Григорій, за кермом чоловік вже більше 40 років. Каже, пристібається переважно завжди. Однак цього разу йому потрібно було проїхати лише кілька десятків метрів, тож вирішив не пристібатися. Я взагалі рахую, що нарушувати правила не потрібно. Втім, водії вважають, сума штрафу у 510 гривень за ремінь безпеки забагато. Ми прищіпуємося не тому, що нас оштрафують, а тому, що маємо сунути все життя. Тому якби трошки забагато, але якщо так, то так. Я переважно прищіпуюсь по трасі. По місту швидкості невеликі, тому сенсу якби, прищіпуватись. Попри сумлінність водіїв та пішоходів, статистика аварій в області не надто втішна. Зокрема, як повідомили у патрульній поліції, з січня по квітень поточного року в області сталося 579 ДТП. Найпоширеніші причини – це перевищення швидкості. Таких було 87 аварій, в яких 3 людини загинуло, а також керування на підпитку – це 21 ДТП. Нерідко винуватцями аварії ставали пішоходи. Через перехід дороги у невстановленому місці відбулося 5 ДТП, в яких загинула одна людина. Ще 4 травмувалося. Анастасія Антонюк, Ірина Гойнік. Новини. Правда тут.